Посадовця Сумської міської ради, якому оголосили підозру в одержанні хабара, відсторонили від посади і обрали запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання терміном на 2 місяці до 6 липня. Чоловік працює в одному з відділів департаменту інфраструктури міста. Відсторонив. Є ухвала суду, відсторонений. На який термін? Поки не буде рішення. Ми вважаємо, що якщо він залишиться на посаді, він може впливати на свідків, які є його колегами, і також впливати на хід досудового розслідування. Клопотання прокуратури було задоволено, і з вчорашнього дня службовець відсторонений від займаної посади. Також ми зверталися з клопотанням про обрання йому запобіжного заходу. Прокуратура наполягала на заставі в розмірі 105 тисяч гривень, оскільки ми вважаємо, що такий розмір застави буде достатнім для виконання покладених на нього обов'язків. Однак суд з клопотання прокуратури не задовольнив, натомість обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання. Затримали працівника департаменту 4 травня. За версією прокуратури, спеціаліст вимагав у співробітника гаражного кооперативу 10 тисяч гривень. За цю суму обіцяв погодити дозвільні документи на вирубку зелених насаджень. В подальшому вони домовились про знижку. Сумою у 7,5 тисяч гривень службовця міськради було затримано. Про це повідомила у день затримки речниця прокуратури Наталя Науменко. Якщо провину чоловіка доведуть, йому може загрожувати позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. Адвокат підозрюваного Віктор Макіївський коментувати ситуацію відмовився.